Шановне панство, продовжуємо роботу. Наша годинка, я думаю, більше не буде роботи. Ми зараз пройдемо швидко, віце-президенти і ради. В порядку денному обрання віце-президентів спілки. Якщо ви не заперечуєте, ми відійдемо від процедури оголошення результатів, оскільки один кандидат. Думаю, що в урні немає більше голосів проти, ніж за. Розумієте, так? Та ні. Розумієте, вже? Немає більше голосів проти, ніж за. Тому що один кандидат. Добре, тоді переносимо. Порядок денний, будь ласка. Порядок денний. Верніть порядок денний. Обрання віце-президентів спілки до оголошення Дніпровської організації каже ні. Ні, значить ні. Ні, це Дніпровська говорить. Я повторяю, чого ми не здати результатів виборів голови? Вони праві, Віталій Іванович, вони праві. Все. Обрання ревізійної комісії. У вас є статут, де написано, що ревізійна комісія обирає 5 своїх членів, які з свого числа обирають голову. Будь ласка, ми не готовили це питання до консультацій. З місця, да? Бажано, щоб це взяли участь великі організації, да? І пропонували своїх членів, оскільки вони в своїй зоні опіки мали якомога більше. Тому, Віталій Іванович, фіксуйте, будь ласка, записуйте пропозиції членів спілки до включення до ревізійної комісії. Заднє місце, будь ласка. Галдін Андрій Володимирович, місто Миколаїв. Галдін Миколаїв. Записали. В банки національним працювати. Ось ваша рука. Оскільки справилася ревізійна комісія зі своїми діями, залишайте тут. Ні, вибори чергові, не новації не вносите. Прізвище називайте. Шалієвський. Чекай. Шалієвський. Так, ще хто? Почекайте, Любченко. Як у вас Дмитро? Дмитро, правильно? Да. Ще хто? Ткачук Святослав. Стоп. Чекай, Ткачук Святослав. Ткачук Святослав Рівне. А? Голосніше, смотри. Ткачук Святослав Рівне. Ткачук Святослав. І ще одна у нас є вакансія, якщо ви не проти. А дідушку Юхна не хочете вибрати знову? Олександр Миколаївич, як ви? Щоб цементувати. Ні. Согласні? Юхно, будь ласка, позиція номер 5. Встаньте, скажіть. Шалієвський бере самоотвод, чули чи ні? Тоді замість нього солдату має пропозицію. Господин Олійник, у нас роботу, я предлагаю вам Олійника повноваження питає Харківська організація продовжити. Олійник, Шалієвського. Гоу. Олексій Андрійович. Олексій Андрійович. Я ще місця ще немає. 5. Ні, рейтингом голосування. Рейтинг. Ви знаєте, шановні колеги, це наше недопрацювання в попихах. Тому що ми зараз, як перейдемо до рейтингу, довільчинна комісія буде довго щитувати, рахувати. Це принципово? Ні. Не принципово. Мені, будь ласка, дайте списочок. Бачите, віце-президенти вже працюють. За пропозиціями регіональних організацій пропонується обрати до складу ревізійної комісії на наступний трирічний термін наступних осіб, всього 5, а саме Галдіна Андрія Володимировича Миколаїв, Олійник Олексій. По батькові не розібрав. Харків, Любченко Дмитро із Дніпровської спілки, Ткачук Святослав із Рівного і Олександр Миколаївич Юхно із Полтавської. Голосує відкрито. Статут ніяких обмежень немає. Хто за, прошу голосувати. І я голосую, а мене голосувалки немає. Хто проти?
проти. Рішення прийнято. Я ще раз підкреслюю, що ми ведемо відеозапис, і по цьому відеозапису будуть всі документи, протоколи написані. Прийнято? Прийнято. Дякую. Пропоную після завершення цього зібрання Галдіна, Олійника, Любченка, Ткачука, Юхно зібратися і визначити, хто буде керівником ревізійної комісії на наступні 5 років з усіма повноваженнями. А оскільки організація перебуває на етапі становлення, є дуже багато моментів, що треба втручатися ревізійній комісії, будьте готові до роботи. Почули мене, так? Да? Затверджено, проголосовано. Дякую. Наступний пункт порядку денного. Вшанування відзнаками спілки. Бачите? Слово надається голові номінаційного комітету Петру Костянтиновичу Дяченко. Але перед тим, як він почне свою доповідь, Сережа, дай нам на екран перелік нагород. Коротенький інформаційний. Ми встановили, починаємо з цього. Будь ласка, знизу вверх, дуже коротко. Перший значок спілки пасічників України. Ви маєте його в розданих вам матеріалах. Можете одягати на лацкан, щоб своїх пізнавали. Друге, значок «Юний пасічник», вручено п'ятьом кандидатам з Дніпра, зараз буде, двом із Волині і один з Рівного. Наступний значок «Молода надія пасічництва» вручається пасічникам до 30 років, які є активними діячами спілки і досягли професійних успіхів. Бачите, так? Наступний значок, де корона, називається «Королева пасіки», вручається жінкам, членам спілки пасічників, які працюють не тільки на пасіці, а беруть участь в наукових пошуках, викладають зоотехнію, займаються громадською роботою. Одним словом, для вшанування жінок, що є в нашій організації. Відзнака спілки пасічників «Королева пасіки». Зрозуміло? Зрозуміло. Наступне нагородження – пасічницька династія. Вона поділяється на три ступені. Перша ступінь – це дід, образно кажучи. Друга ступінь – це батько. І третя ступінь – це син. Розумієте? Ми на цьому засіданні вручимо тільки дві ступені, да? Другу і третю, оскільки батько відомого вам Анатолія Сороки, пасічник відпочиває на Вічному Сході. Розумієте? На майбутнє, подаючи документи на нагородження цими відзнаками, будь ласка, зважайте на цю обставину. Да? Тому що в майбутньому будемо нагороджувати лише тих, хто буде стояти перед нами. Адже якщо діду 70 чи 65, то його внук вже може бути 20. Розумієте, так? Іншими словами, вишуковувати лінійку. От три кандидати, може дочка, не обов'язково син, так? Але в цій лінійці нагороджених повинно бути три відразу. Оскільки тут недоопрацьовано певні моменти, бо не всі зрозуміли, що це значить. Три ступені. Поверніть назад, будь ласка. Ні, це не воно. Оце воно. Ось, бачите? Три полоски – це саме джуніор, дві полоски – це тато, а велика полоска першого ступеня – це відзнака для старшого покоління. Зрозуміло? Зрозуміло. Наступна картинка. Наступна картинка стосується ваших заслуг в пасічництві. Встановлюється відзнака спілки пасічників, яка називається «Пасічницька слава», і складається з трьох ступенів. Третя ступінь, друга ступінь і перша ступінь. Бронза, срібло і золото. Бронза за 15 років перебування в пасічництві. При тому активною позицією, участь у громадських заходах, участь у діяльності місцевої спілки. Не так, що якщо ти відбув 15, давайте мені нагороду. Ні, так не буде. Так не буде, я вам передайте всім. А буде те, що конкретно зробив чоловік і чого досяг. Але підставовою, да, ознакою є 15 років перебування в спілці. Друге, срібна, вона срібного кольору. І перша ступінь золотого, позолоченого частинки, серединки, да, першого ступеня, яка передбачає 35 років перебування в пасічництві. 15, 25, 35. Розуміли? Наступним кроком в нагородній лінійці буде почесний пасічник України. Да? Після першого ступеня, якщо ви в спілці, да, то вам не може почесний пасічник бути присвоєний, поки немає першого ступеня. Розумієте?
за винятком сьогоднішнього нагородження, коли ми 3 роки нікого не нагороджували. У нас не було предмет для нагородження. Зрозуміли, так? Сьогодні виключення. А далі буде йти ось такою схемою. Нема першого ступеня, наступного ніхто не отримає. Розумієте? Бо ти повинен заявити, почесний пасічник, це той, що 30 років, да? 35, стоїть біля вулика. І саме для нагородження пасічним, ніяких супутствуючих організацій. І останнє, орден Прокоповича. Зараз ми достанемо всі зразки. Будь ласка, Віталій Іванович, поки я розказую. Достаньте ящик там внизу і розкладіть їх по такій ієрархії. Да. Отут, на стіл, зараз будемо нагороджувати. Орден Прокоповича. З наступного року буде вручатися один на рік, слухайте мене уважно, задля створення престижності цієї нагороди. Окрім сьогоднішнього нагородження, коли ми віддаємо данину тих, хто вклав у розвиток пасічництва, а? І знову ж таки 3 роки, що відбулись до цього. Розумієте? Є питання? Зараз, секунду, я розкладу. Покладіть. Покладіть, я зараз розкладу, бо ви не знаєте, що за чим. Не треба. Я сам. Зараз, оскільки ви зрозуміли з лінійкою нагород, ми це затверджували на Раді 9 лютого. Пам'ятаєте, так? Да? Гостра дискусія була. Ми допрацювали все, от філігрубали. Тепер ми приступаємо до офіційного вшанування членів нашої спілки. І якщо хтось з опонентів дорікне мені, щоб навішували на себе бляшок, нічого не зробивши, то хай залишається це на його устах. Я передбачаю таке зауваження, що ще нічого не зробили. Кожна робота повинна бути відзначена. А якщо це робота в професійному колі, то професійна спільнота має всі підстави відзначити кращих серед своїх. В всьому світі, в Україні також, така традиція. Це не державні нагороди, підкреслюю. Хоча оте остання нагорода краще виглядає, ніж будь-яка державна. Але не будемо прималяти функцію і місію держави. Зрозуміло? Питання є? Питання є? Немає. Немає. Тому я прошу на цю трибуну піднятися голову номінаційного комітету Петра Константиновича Дяченка, який пояснить вам рішення номінаційного комітету. Прошу. Це вперше за 3 роки ми почали вручати відзнаки пасічникам, які були, проявили активність в роботі спілки. Але до нас надійшло тільки 80 подань. Чимало областей, кожна знає, і голова спілки знає, хто не подав. На найближчий період треба подати ці списки і будемо нагороджувати тих, які заслужив, тих людей, які внесли свій вклад. А на сьогоднішній день це перша, і ми всіх, хто подав раніше, не могли забезпечити повністю. Так що нагородження буде відбуватися не тільки на з'їздах, а буде відбуватися при ювілеях людини, яка заслужила. На могилі Прокоповича кожного року збираємось, теж люди будуть там, які заслужили, теж отримуватимуть нагороди. А на сьогоднішній день я зачитаю протокол. Сьогодні ми нагороджуємо тільки 50 чоловік. Спілки і коштів нема ще таких, як потрібно. І все. Але надалі буде це продовжуватися і буде в нас традиція відзначати кращих із кращих. Значить, протокол номер 1 номінаційного комітету від 15 грудня 2018 року. Номінаційний комітет в складі Дяченко Петра Костянтиновича, голова, Соломка Василь Олексійович, Староконь Сергій Іванович, Сушко Тетяна Григорівна. Проголосували всі, одностайно ухвалили нагородити наступними відзнаками членів спілки. Юний пасічник України нагороджується Купель Максим, Рівненська область. Голова спілки. Ага. Зараз.
Юний пасічник України. Скільки їх? Два, так? Так, два. І Дніпропетровська область. Начинений Максим. Всі? Далі. Гарбуз Денис, Дніпропетровська область. Канцюра Денис. Сидиш. Дніпропетровська. Воронін Петро. Моїсеєнко Галін. Дніпропетровська. Моїсеєнко? А от так. Верніться назад. Отдайте Харкову. Ошибочка вийшла. Моїсеєнко не ваша. Харкова. Опечатка вийшла. Просто. Все. Далі від Смака. Молода надія пасічництва. Ні, а ще ж Волинь. А, Волинь? Звісно. Волинська область. Та Лімончук, Волинська область. Вікторія. І Супронюк Олена. Я два слова розкажу. Це дітки, які займаються гуртком бджільництва в селі Баїв Луцького району, там, де у нас є музей бджільництва. Опікуються ними Тушак Іван Анастасійович і Марія Олександрівна Шоті. До нього черга тут є. Вони приймали участь в конкурсах. Значить, відзнака молода надія пасічництва. Філюк Дмитро, Волинська область. Секундочку, давайте будемо приємно від поколінь. Василь Олексійович, вручіть, будь ласка, молодій надії пасічництва. Так, Павлюк Андрій, Тернопільська. Дзяба Василь, Дніпропетровська. Зверніть увагу на цього молодого чоловіка. Ось так повинні ви приїжджати на з'їзд. Не в світерах, не в спортивках, не в кросовках. Ви в прийшому місці. Я буду вчити, вибачте, поки буду президентом, вас культури. Ось так. Андрусяк Віталій. А, слідотування. Андрусяк Віталій, Івано-Франківська область. Є карпатська окупація, це керуючий окупація. Это березо? Ну, тягну. Пасічницька слава третьої ступені. Тимощук Андрій, Рівненська область. Тимощук Андрій. Далі Белюк Сергій, Тернопільська область. Моя пасічницька зійде так. А, давайте тоді зінок нагородим. Підождіть. Значить, жінки почекайте, жінки в черзі будуть. Королева пасіки. Марія Шотік.
Іванов по батькові Канев. Отримує більше 30 бджолосімей. І коли ми сказали, що для інвалідів можна не платити членські внески, він сказав, я не рахую себе інвалідом. Отаким людям треба ставати. Тушак Іван, Волинська область.
Тарасович, директор музею пчільництва в селі Баїв, який вклав дуже багато свого часу і енергії для того, щоб створений був такий музей. Ми його називаємо такою рудою маленькою комашкою. Він невисокий, маленький, риженький, але чоловік, фамілія говорить сама за себе, душа, душа чоловік. Мав їхати, ну серденько прихватило, він вже після інфаркту. Передамо. Москаленко Михайло. Ще. Ніжин. Чернівщина. Рябчун Олег. Причини ви зараз побачите, чому ми поміняли спікера. І хочу сказати те, що не сказав Петро Костянтинович, подань тут на 117 чоловік. Якби ми всіх нагороджували, то ми все працювали. Розумієте? Всі вони будуть нагороджені, як вирішить номінаційний комітет. Ми обрали 51-й для публічного заходу. Всі решта будуть там, на місцях, на конференціях, на днях меду, всі отримують свої заслужені відзнаки. Отже, приступаємо до нагородження Пасічницька слава першого ступеня. І першим в списку стоїть Балаш Петро Іванович. Петро Іванович. А нагородження Дяченко. Оскільки стажу Дяченка найбільше, можливо, 43 роки, тому 51 Пасічницького стажу. Там внизу шукає. Там приготуватися Василь Мурза, Волинська область. Є Василь Мурза? Прошу. Так. Напроти хороби робіть, якщо напроти торгової подати. Микола Грибок, Львів. Мирослав Чиж, Грибок. Так, будь ласка, швидко. О, там вручайте, так. І фотографуйте зараз. Пилипенко Віктор, Закарпаття. Почекайте. І ніхто з нагороджених не хоче сказати знак подяки спілці, Україні, колегам, що нагородили. Отак беруть, як заслужене, ідуть і все, бо заслужили. Правильно. Пилипенко Віктор, Закарпаття. Шукайте. Всім виписували. Пилипенко – це наш патріарх.
один із видавних людей, дуже скромна людина. Дякую. Комітет прийняв таке рішення. Комітет прийняв, КГТ. Сиди. Кащук Володимир, Закарпаття. Кащук Володимир. Без процедури. Людина, яка дуже багато допомагає, стріляє районній спільці, обласній спільці. Нема Кащука, не шукайте. Нема. Вибачте, не стоїть. Кущ Олег Михайлович, Тернопіль. Кущ. Без... Да, все. Дякую. Так, Чернівці готується Василь Пацарнюк. Василь Пацарнюк. Степанка Михайло. Стефанко Михайло. Ха, Стефанко, Таня. А тут Стефанка написано. Подані подали. Так подали в поданні. Отримуйте. Да. Чернівці. Прямо. Рівненська область, Федір Анненков. Костюкову приготувати. Костюков Олександр, Дніпро. Олійник Олексій, Харків. І дозвольте, Олійник Олексій. Перевищити. Я не знаю, як, мені мама моя, царство небесне, казала, я не знаю, скільки ти проживеш, ну що більше 100 років. Це точно. Точно. Я так і не знаю. Враховуючи ваші наповні 120. І остання почесна місія, дозвольте мені за заслуги перед українським жіництвом вручити аналогічну нагороду Петру Костянтиновичу Дяченко. Що побачивши, що мене теж нагороджують. Вже тепер скажу, бо вже нагородили. То можуть забрати. 10 років назад, 30 років назад створювалася спілка партії. Я тоді, ну як би сказати, стояв на чолі цієї спілки. Пройшло 10 років, я другий передав цю спілку, а другий знову мене назначили. І прийшлося створювати братство бджолярів України. Ви розумієте? Ну, не моя вина, що вона перейшла в інші руки. І очолив, ми створювали з Власиком по порученню Ющенка. Ну, а тоді ж створювали і київську спілку з Микитою Павловичем Яковичем, Павликом Микитою Яковичем, теж я згоден як засновник. Ну, і спілка теж 15 того, що року створилася. Верніше реорганізовувалися теж був. Так що в мене 30 років вже громадської роботи. Дякую. Я вам говорив про пасічницьку славу. Я зараз закликаю сюди Анатолія Сороку, який є першим номінантом нашої спілки. Да? Він пасічник, син його пчели волі вчиться. Він не доїде. Дайте мені Петра. Їде на канікули. Їде на канікули. Да? Тому я вручу, я це вручу солдатову, що він в Харкові вручив урочисто. Да? А пану Анатолію вручу тут. Хочу, щоб ви незабаром були в роки. Занячки, так. Так, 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 так. Так
Приступаємо до найбільш поширеної нагороди, яка буде в цьому нагородженні, оскільки, ще раз кажу, 3 роки ми не здійснили нагородження. На превеликий жаль, в силу організації, ми не маємо сьогодні, не передали нам попередники списку почесних пасічників України. Хоча вони є і сидять отут за столом, дехто почесний пасічник. І я почесний пасічник імені Леоніда І, Леоніда Бондарчука. Те, що вони дуже відповідальні, ви його побачите сьогодні. Алло, Несуть, алло. Машина їде до вас. Відповідає на телефонні дзвінки, там вам дзвонили, пропущений дзвінок. І за вам. Давай. Подивіться, пропущений дзвінок переді мною, невідомо. Давай, дякую. І це нагородження почесним пасічникам, ну кого попросити? Хто почесний пасічник буде вручати? Да? Василь Олексійович? Василь Олексійович, займіть місце для нагородження. І ми починаємо з Олексія Решетило, Волинська область. Давайте принцип такий, якщо немає номінанта, біля хоругви знімок не зробимо. Характеристику робіть, будь ласка. Решетило Олексій Мирянович. 6 лютого цього року чоловікові виповнилося 90 років. Ми називаємо його, він вже став сотником, тобто перейшов в клуб сотників. Чоловік більше 10 років, як тільки створилася наша громадська організація, майже на кожні збори приходить. Без окулярів читає літературу, пише статті, виступає на лекціях. Тобто людина, яка ще дасть фору будь-яким молодим хлопцям. І він заслужився за нас. А що ви казали? Так не всі є, Василь. Я ж не всіх можу бачити. Зараз лежить в лікарні, на жаль. Олександр Комісаренко, Кіровоградська область. Де президент Кіровоградських пасічників Олександр Комісаренко. Будь ласка. Вручили. Омай Юрій, Закарпаття. Володимир Семенов, підготуватися. Вони ще пищать були. Ранку до ночі. Займається селекцією, займається бджільництвом, активний дуже людина, яка дійсно. І що ще цікаво, мабуть, вже 4-те покоління. Прадід, дід, він і син пасічник. Ну так його треба в династію. Буде династія. Іван Григорович Рибак, Чернівецька область. Анастасія Гавриш, якщо присутня. Анастасій. Анастасій? Так. А хто подання написав Анастасії? Сама лучша липа по Чернігівській області. Пане Анастасій. Анастасій, я виправлю. Анастасій, я виправлю. Дивіться. Тепер ваші оплески Галині Нікітенко, яка вона була кандидатом біологічних наук. Поцілунок перший. Сівак Віктор. Люди, які знають мого батька, який був одним із засновників спілки пасічників у Болгарії, пройшов сталінські табори, 9 років в Маркопольських спілцях у Болгарії, дожив до 95,5 років, мав ясний розум. І керував спілкою, потім передав булаву Петру Костянтиновичу. Він теж був почесним пасічником України. Ну, я стараюся. Дякую. Віктор Сівок, Дніпропетровська область, ветеран нашого громадського руху. Перекладай, хай шо авансом.
зарплата буде через два місяці. Значить, шоста внучка на підході, а всього дев'яте. Спілка пасічників нагороджує почесним званням почесні пасічники Степана Герулу з Івано-Франківська. Поверніться по фронту розверніться. Ці спілці пасічники є членським зв'язком. Також членським зв'язком вже більше 10 років. Гімн пасічників України. Так що мене дякую. Дякую. В Запорізькому краї відоме ім'я Анатолія Петрова, який готовий працювати на спілку день і ночі, як він заявив. Тому йому заслужене звання почесного пасічника за поданням Запорізької організації. І щоб завершити, на трибуну захватіть, щоб я. І завершуючи цю церемонію нагородження, спілка пасічників з нагоди 60-річного ювілею і внесок. А Семенов де стоїть? Запам'ятайте, скромність – найкоротший шлях до забуття. Запам'ятайте. Семенов – багатолітній функціонер миколаївських пасічників, активіст. Я хочу сказати, служу бджільництву в Україні, значить так, села би меда не давала, тогда би не було мене. Це ж той пісні Совєтського Союзу. Ріка би току не давала, тоді б не було ні мене. Знаєш що, хай живе бджола на Україні, ну і ви підтримуйте цю нашу крилату, збережіть, бо нам буде скоро ось так. Якщо не будемо активно, ми... Це ми вирішимо. Дякую. І завершуючи цей ритуал, дозвольте мені вшанувати з нагоди 60-річчя, яке святкували зовсім недавно, нашого функціонера, ініціатора створення саме спілки, людину, яка внесла чимало затрат з усіх своїх різних фізичних, розумових, матеріальних розвиток організації. Нагорнюк Віталій Іванович. По-друге, всім за роботу. Так, заберіть орден у нього, заберіть. Критикуйте. І тепер приступаємо до останньої номінації, яку ви бачили, вручення ордену Прокоповича. Чому Прокоповича? Ніякої співзвучності з Тритовичем не може бути, ви розумієте. Так? Це лише тому, що найвідоміший український пасічник, якого знає в цьому світі, автор Вулика, це Петро Прокопович. Тому, коли інститут називається цим іменем, так? Коли тритомник видається його честь, коли всі кажуть, що Прокопович це той, хто прославив Україну на віки, ми не можемо не віддати йому данину в нашій організації. Тому після поради з вами розроблена нагорода, яку ви побачите на ласкаті номінантів. Серед номінантів давайте цю хвилину встанемо і пошануємо пам'ять Віктора Петровича Поліщука, який дуже переживав за стан українського бджільництва, який дуже наполегливо бився за те, щоб створювати спілку. І рік назад, 5 листопада минулого року, закінчив свою трудову діяльність. Його немає, він відпочиває на Сході. Але в знак визнання його заслуг наша громадська організація передає цю нагороду його доньці Оксані Вікторовні, яка спеціально прибула для цього випадку. Дякую. Знаком самого основного
останніх років українське бджільництво пов'язується з одним іменем. Хоч звучить воно так якось по-стариковськи, але всі добре знають, що дід Василь – це ціла епоха українського бджільництва. Тому в минулому році, представляючи державні нагороди, яку до сьогоднішнього дня чекають, да? Ми вирішили компенсувати від імені спілки, і щоб ви носили його на всіх заходах поруч з рентабельною пасікою. Мова йде про Василя Олексійовича Соломку. В українському бджільництві такий яскравий, глибокий слід на нашій ниві залишив дослідник, один з фундаторів розведення карпатської бджоли Василь Антонович Гайдар, якого теж від імені спілки ми вшановуємо аналогічною нагородою. Залишилось одне прізвище, на превеликий жаль, по стану здоров'я Валерій Петрович Незмій. Миколаївич? Миколаївич, вибачте, помилився, але ми перепишемо посвідчення, ви не ходіть. Наш ще є. Корж Валерій Миколаївич за ту величезну працю по збору матеріалів і видання тротомної спадщини імені Прокоповича, велику активну публіцистичну активність, яку він проводив і проводить до сьогоднішнього дня. Тому я вручаю цю нагороду Харківській обласній організації, а при нагоді ви йому вручите посвідчення. Дякую. Дякую. Тепер, шановні лауреати, я вас прошу всіх, да, одягніть значки, які у вас є в матеріалах, щоб бачили, що ви спілки. Одягніть свої нагороди, які є, які для фотографій після завершення нашого з'їзду, щоб всі бачили, що ви вшановані за ваш благородний труд. Я ще раз підкреслюю, що це нагородження відбулося за поданням обласних організацій. І якщо в когось виникають образи, що хтось когось не догледів, то не апелюйте до спілки. Ми, решта, які є в цьому списку 117 чоловік, здійснимо нагородження. Пам'ятайте про те, що ними повинні бути удостоєні люди, які заслуговують для підняття престижу організації і престижу нашої діяльності. Розгляд питання номер 5. А, ще не все. Тут мене Дмитро, чого він так кричить, випередив, коли сказав про Мелісу, який 25 років. Тут у нас все передбачено, він першим. Чому першим? Бо він з Європи ближче, він бачить тенденції, розумієте? Тому 25 років юбілею брати Лємішева, світлої пам'яті їхнього тата, продовжують сімейну традицію. І тому оця грамота агропромисловій фірмі «Меліса» з нагоди спільного ювілею вручається від спілки.
готові працювати для всіх партій.